сліпе від народження, покинуте матір'ю, голодне і майже непритомне оленятко підкинули до ветеринарної клініки. Шансів на виживання у малечі не було. Місцевий доктор Айболить вирішив боротися за життя малюка до кінця. Оленя вижило та перетворилося на справжню граційну красуню на ім'я Діллі. А ще до неї частково повернувся зір. Та господарі все одно залишили її у себе, бо шансів вижити у дикій природі у напівсліпої тварини не було. Діллі живе в будинку, товаришує із пуделем, котом та папугою. Обожнює спагетті та чупа-чупси. І кожного вечора лягає спати разом зі своїми господарями. Чим більше в світі доброти, тим він кращий.